Ними під час голосування були зафіксовані факти кнопкодавства. Світлана Кушнір, політична експертка, доєднується до нашої розмови. Пані Світлано, я рада вітати. Добрий день. Доброго дня всім. З початком передріздвяного тижня. Да, у нас буде Різдво за католицьким обрядом, тому всі, хто готуються і розпаковують адвенти, то є, я думаю, такий піднесений настрій. А нам усім, ну що, вірити в найкраще, в найліпше. Скоро саме це нам залишається, пані Світлано, безумовно. Але, бачите, комусь під Різдво, під ялинку Святий Миколай чи то Дід Мороз приніс нову посаду. І не де інде, а в кабінеті міністрів. От, до прикладу, пану Шкарлету вже тепер видалося бути цілим міністром, навіть попри те, що скандували йому народні депутати ганьба, кажуть, що він призначений не зовсім чесно, тому що хтось там підголосовував. Але хочеться поговорити загалом з вами про ротації. Кому, за що і з чим ви пов'язуєте ось такі ротації все-таки перед Новим роком? Ну, дивіться, ну, по-перше, не просто перед Новим роком, а перед голосуванням за бюджет 2021. Так. Тому я говорила, можливо, в вашому ефірі, можливо, на інших ефірах, що роздача портфельчиків, як якихось там і посад, і, можливо, преференції в бюджеті деяким депутатам і депутатським групам буде саме за те, що вони підтримують бюджет 2021, тому що його критикують всі. Від представників партії «Слуги народу» до жорстких опозиціонерів за його антисоціальність, антинародність, антиекономічність. Тому що, ви знаєте, якщо ми беремо гроші у борг більше половини, у дохідну частину, для того, щоб віддати третину наших надходжень за зовнішніми запозиченнями, то це ж не про економіку зовсім, ми з вами всі розуміємо. Тому роздача цих портфельчиків, це було дуже-дуже знаково і дуже добре. Для тих, хто хотів, щоб був проголосований у другому читанні, до речі, дивна теж була процедура, стосовно процедури прийняття бюджету. Я вважаю, що ми трошки знову помилили. Ну, я маю в назві Верховна Рада. Бюджет приймається в двох читаннях, потім між другим чи після другого читання дається можливість для виправлення технічних помилок. І в третьому остаточному читанні, можливо, хтось ще згадає, якісь джерела надходження можна буде з голосу правкою включити. Тоді вже в остаточному третньому читанні голосується і все, остаточно ми прийняли його. Слухайте, пані Світлана, в нашому випадку краще нехай в другому, бо не зрозуміло, що ще собі, знаєте, десь наторгують і як домовляться до третього. Нам чим раніше, тим краще, очевидно. Да, дивіться, да, між першим і другим читанням, до речі, пропало 562 мільйони гривень на третю ми вже взагалі б там нуль поставили, бо вони ж сказали, що ми у 2021 році заживемо. Mm-hmm. Це ж буде бюджет наших можливостей, не наших чи їхніх, це ще будемо розбиратися. Да? Наших якось не видно, щоб були можливості. Підвищать заробітну плату і там і навіть пенсії щось там зростуть на якусь таку просто архіважну суму в 170 чи 150 гривень. Але давайте все ж таки повернемося до Шкарлета, да, до самих персоналій міністрів. Ну, ви знаєте, що за міністра ветеранів, з питань ветеранів, да, проголосували. Це пані Давайте Лапутіна. Про Шкарлета, а про всіх інших теж окремо. Бо Шкарлет це такий яскравий представник тієї влади партії регіонів, влади Віктора Януковича. Ми ж чули абсолютно інше ще рік-два тому, що таких людей взагалі не буде ніколи в житті, принаймні допоки Зеленський буде керувати країною і його партія у владі. Що пішло не так, на якому етапі? З чого ви вирішили, що все пішло не так? Я навпаки вам скажу, це ви мене не чуєте, а от влада мене почула, коли я сказала, що треба не дивитися на політичні приналежності, що треба дивитися на людей, на персоналі, на їх ефективність. Мабуть, пан Шкарлет, вони першу частину моєї фрази почули там в офісі президента, відкинули його політичну складову, да? А просто стосовно професіоналізм, знаєте, трошки не услышали, мабуть, щось заважало. Ну, може, на Козанки там дуже класно було кататися, або на каруселі, щось там таке. Тому зрозуміла, що я іронізую, але людина, яка була причетна до плагіату,
захищаючи свою роботу. Вона не має права займати цю посаду. Ми прекрасно розуміємо, чому. Тому що який це приклад для всіх учнів або для всіх студентів, то що ми свої роботи що тепер пишемо, ну і плагіатимо, і це все нормально. Це перше. Друге, на посаді виконуючого обов'язки міністра освіти і науки пан Шкарлет щось не дуже себе як професіонал зарекомендував за півроку. Це правда. Майже, та. За півроку, да. До речі, да. Тому тут на такий момент, ну, з але кнопкодавили, кнопкодавили реально за нього. От як ви відчуваєте, чи могли просто протягувати його як кандидатуру? Чи це може, знаєте, фракція «Голос», ну, просто вже чіпляється, тому що в них є теж такі амбіції, вони теж покладали око на це міністерство, ну, відверто кажучи. Так, да, вони хотіли повернути на міністерське крісло і хотіли все-таки побачити там пані Совсун, але тим не менш, бачите, вийшло, що вийшло. Тому зрозуміло, що... ну, у нас уже ж навіть і кримінальне відповідальність за те, що ти кнопкодавиш. Зараз би дуже хотілося подивитися відео. Хочеться, щоб це відео відкоментувало керівництво Верховної Ради, хоча воно трошки там його і коментувало. Ну і взагалі-то, давайте скажемо чесно, кнопкодавство поки що у нас не викорінено і, скоріш за все, і буде зручний. Але як це процедурно? Як це тепер провести? Що це? Має сказати своє слово регламентний комітет, очевидно, так? Але не знаю, наскільки у нас зараз слово комітету профільного дуже важливо для народних депутатів, враховуючи, що, до прикладу, там освітній комітет не погодив пана Шкарлета, його проголосували. Чи може бути переголосування? Ну як? Ну дивіться, ну по-перше, що хочеться сказати? Якщо процедурно, якщо за регламентом було порушено процедуру голосування, то є певні моменти, і комітет має в них розбиратися. Перше, можемо просто скасувати, якщо ми говоримо, що ми з вами комітет, ми можемо скасувати ці голоси як недостовірні, недоречні, і покарати депутатів, відсторонивши їх, наприклад, від участі в засіданнях, або взагалі згадавши про цю ж міфологічну статтю, і покарати. Друге, ми можемо поставити ще більше, глибше питання стосовно того, взагалі, законності процедури, взагалі, да? Якщо є порушення грубе, кричуще, то вона не здійснена. Фактично, ми маємо зараз говорити, що постанову про призначення кандидата на посаду міністра освіти і науки пана Шкарлета треба скасувати. Угу. Ось. Тому є декілька виходів. І є ще один, третій, ну завжди у нас варіативність. Нічого не бачити, заплющити очки і сказати: «Та ні, вам всім показалось, ви не праві». Це те, що робить наша влада останнім часом, коли на чорне каже біле, на біле чорне. Ну, а президент хизується тим, що коли в Україні більше 12 тисяч українців захворівших уже померли, це офіційна статистика, яку занижують, як ми знаємо, від ковід, то він хвалиться тим, що велике будівництво, воно допомагає українцям швидше добратися до лікарні. Але в тій лікарні ні кисню немає, ні медпрацівників, які можуть вчасно поставити вам крапельницю, чи хоч би зреагувати на те, що у вас болить, і щось з цим зробити. Так, пані Світлано, але дивіться, очевидно, не дуже втішений і радісний Володимир Зеленський, бо не таким монолітом вже є його команда, бо, до прикладу, пана Вітренка, креатуру, яку, власне, він запропонував на Міненерго і на віце-прем'єрство, його не погодили. 186 за, можна багато говорити про те, там, належний він до якихось фінансово-промислових груп чи ні, чия він людина, одного олігарха чи іншого, хто виграв ту боротьбу. Але між тим, наскільки він міг претендувати і покласти око на крісло прем'єрське і міг бути таким, знаєте, правонаступником Шмигаля? Пан Вітренко, ось. Я маю на увазі, ви ж розумієте. Да. Ось пані Світлана, я перепрошую, поки бачу. Ви не почали відповідь свою, так, обґрунтовувати. Додам інформацію, що сьогодні з'явилися дані про те, що Вітренко вже подається на посаду заступника міністра енергетики, подав відповідну декларацію з прибутком 53 мільйона за робочий період на своєму, так, на своїй посаді обійманні. От, власне, вже претендує... Заступника, колего? Заступника міністра енергетики. А чи можна із заступника стати міністром якимось чином? Чи це схема?
Ну, от бачите, колеги, ви, по-перше, почули мої сентенції стосовно того, що Вітренко заходить у Кабмін не просто так, а на посаду у майбутньому прем'єр-міністра, бо все одно зміна Кабінету міністрів, знаєте, перетрушувати його будуть. Частково зараз розплатилися посадами за голосування у Верховній Раді за проєкт бюджету 2021, на 2021 рік. Частково треба буде переглядати і зливати, каналізувати незадоволення наших громадян, але туди трошки пізніше, можливо, до перед дочасними парламентськими виборами. Ну, зараз подивимося, чи будуть вони, чи стануться, в зв'язку з певними внутрішніми подіями, які відбуваються. Це перше. По-друге, зрозуміло, що не може бути не лобійської кандидатури у нашому уряді і в парламенті. Ну, на жаль, так воно є. Стосовно ефективності пана Вітренка, ми знаємо, що в нього є відкритий конфлікт з Коболєвим. З Коболєвим ніхто нічого зробити не може. Ви ж пам'ятаєте, що у нас є наглядова рада, яка сидить у Лондоні. Ось вона, Коболєва, знову призначена. Хоча ми за цими параметрами говоримо, що він не має бути керівником Нафтогазу. Нафтогаз не справляє це з найголовнішою своїм заданням, двома заданнями. Перше, це поставити всім споживачам газу лічильники, пункти обліку газу, тра-та-та. Та у нас досі Нафтогаз щомісяця вручну по Excel-таблицям зводить кількість спожитого газу. Ну, ми розуміємо, які там можуть бути махінації, прекрасно розуміємо, так? На десятки тисяч кубометрів газу, та, які потім не зрозуміло, куди йдуть і в яку ліву, в праву сторону продаються. І друге, з чим не справився Нафтогаз, це нарощування добутку власного газу. В Україні є газ, який мог би стати основою для того, щоб населення ним користувалося. Зрозуміло, що там собі вартість була би менша, зрозуміло, що там би ми змогли трошки зробити меншими тарифи для кінцевого споживача, саме наших громадян, які в цих умовах і так не знають, де заробити гроші. Ви знаєте, що Європа закривається від нас, ви знаєте, що ніхто нас вакцинувати не збирається, бо ми побачили, що, до речі, між першим і другим читанням в бюджеті, в проєкті бюджету, якось кількість грошей на те, щоб закупити вакцину, чи Pfizer, там, чи Сентенза, чи що там ще, Модерна, та неважливо, яку вже... дадуть нам. Хай би вже купляли, да. Там вже грошей не приросло. Ну, та, знаєте, где-то убыла, так где-то ж прибыла. А прибыла якраз де? В преференціях для наших аграрних... аграрного бізнесу, великого аграрного бізнесу, хочу підкреслити, не пересічних наших фермерів, або ті, що малим обробітком землі займаються, невеликими паями, да? А саме великого, коли їм раптом у рік, коли ми і так не знаємо, де знайти надходжень, вирішили НДС знизити з 20% НДС на їх продукцію, яку, до речі, вони поставляють, якою, до речі, вони поставляють на зовнішні ринки, тобто це приток валюти. Кажуть, що це законопроект, до речі, за кандидатуру пана Лещенка. Так от, з 20 до 14, на 6%. Знаєте, скільки це ми недоотримуємо в грошах? 7 мільярдів приблизно, так? Да, а знаєте, який у нас, яка у нас дірка у бюджеті уже спрогнозована і зняли з фінансування нашого пенсійного фонду? 8 мільярдів. Ось дивіться, одразу бачимо, перекривали було б трошки, ще трошки десь там, знайшли, так. Премії б не брали там, я не знаю, як мінімум. Як премії не брали? Ну, ви уявіть собі, не можна, так не буває, так? Ви премії що, не будете брати? Ні, ну. Дивіться, якщо сума йде про таку, як у пана Вітренка, то я навіть не знаю. А ви знаєте, з цими преміями, знову ж таки, повернемося до питання справедливості. Суд у Стокгольмі, верніше, арбітраж цей у Стокгольмі, виграла Україна. Тобто всі ми. Всі ми. Ну, давайте, от чесно, по справедливості, мали отримати свій персональний рахунок. У нас є три державних банки. Приват, Укргазбанк і Ощадбанк. От цих трьох банківських установах ми всі мали отримати персональний рахунок. І на цей персональний рахунок мали би зараховані, були поділені на всіх нас гроші. Тому що насправді за те, щоб юридична компанія і група юристів виграла цей суд, український Нафтогаз заплатив. Тому оці всі премії – це наші з вами втрачені премії. Ми всі
на них мали право. Ну, а те, що нам цим правом скористатися не дали, вирішили, що краще дати мамі Коболєва. Мама Коболєва прекрасна жінка, мабуть, чудова, живе в Америці. Ну, і про Україну, мабуть, мало вже що пам'ятає, окрім того, що там син трошки їздить на заробітки. Знаєте, теж заробітчанин, гастарбайтер, оце приїхав тут у нас, бідненький, вкалує, хоч грошами бачить синочком. Пані Світлано, ну але чи можна зробити, якщо вже провалили голосування, говорили про те, що може в січні будемо, значить, ще раз за нього голосувати. Потім говорили про те, що має бути якесь таємне вечірнє засідання Кабінету міністрів, де його можуть призначити ВО. Тепер вже на заступника. Ну, тобто, ні миттям, так катанням, так? Це поразка. По-перше, це поразка Офісу Президента, тому що були домовленості, що Вітренко встане. У нас Брусловець буде звільнена, а Вітренко стане міністром енергетики і віце-прем'єром. Зараз посилився вплив іншого олігарха, якого ми ще не згадували сьогодні, да, це Рената Ахметова, зрозуміло. Але найголовніше, що би хотілося зазначити, то ці наші прем'єри, всі наші міністри ідуть, приходять, виходять. Хто-небудь звіт здав? Ви знаєте, що звіт мали би зробити? Оце ж уже навіть звіт треба було б повноцінний зробити і прем'єр-міністру Шмигалю. Так, було, ми вже стратегію не чули, а ви вже хочете звіт, пані Світлано. То вже в році наступному. Пані Світлано, буду дуже дякувати вам. Вони все одно щось напрацювали, тому мають звітувати. До речі, місцеве самоврядування звітує. На минулому тижні мер Кличко звітував. Так що є з кого брати приклад. Нічого страшного, ніхто нічого поганого не зробив. Навпаки, ми все почули, знаєте, побачили. І знаємо, чим буде займатися Київ. Пані Світлано, я дуже дякую вам за те, що ви доєдналися. Завжди дуже раді чути вас і бачити. Сподіваюсь, скоро зустрінемось і в етерах наших студійних. Дякую, Світлана Кушнір, політична експертка, була з нами на зв'язку.